Дожити до 100 років – доволі часте побажання іменинникам. Але таку долю життя дарує одиницям. Серед них і смілянка Марія Васильівна Романенко. З поважним ювілеєм її приїхали привітати почесні гості. Шановна громада, ми прийшли сьогодні привітати нашу землячку, смілянку Марію Васильівну, яка удосужилася прожити 100 років на цій святій землі. Було в неї за плечима багато. І гіркого, і солодкого, але, бачите, Господь зберіг до сьогоднішнього дня. І залишила вона слід, але, бачите, як була людиною усміхненою, глаза добрі, так вона і сьогодні є наша ювілярка. Марія Васильівна, за дорученням міського голови, міської ради, від усіх смілян, які не змогли сьогодні прийти, окрім ваших сусідів, активістів 24-го кварткому, ми з Марією Олексіївною нас уповноважили передати вам вітання від нашого керівництва, побажати міцного здоров'я, маленькі подарунки від міської ради і міського голови і побажати, щоб ви ще довгенько топтали ряст, скільки, як той казав, Господь одміряв. Але щоб на своєму ходу і з такою ж радісною посмішкою, з якою ви нас зустріли сьогодні. Будь ласка, ми присоединяємося і вітаємо вас. А також вас вітає Рада квартальних комітетів міста, Рада ветеранів, ваш квартком, голова кварткому, Свята Голубніченко. Ми вітаємо вас з цим святом. Сьогодні в нас по три свята зібралося в один день. Ми вам бажаємо міцного здоров'я. Саме головне – щоб ви жили, радували рідних, рідні, хай радуються, що ви живете ще. І всіх земних благ вам. Марії Васильівні не лише сказали чимало теплих слів, а й вручили пам'ятні листівки та подарунки. Завітали до поважної 100-річної ювілярки і сусіди. Побажали ще при здоров'ї прожити немало літ і заспівали щиру пісню. Наші сусіди хочуть привітати від нашого парткома гарною піснею. Спасибо. Рікай здоров'я. Рушник матуся вишивала, квіт троянди не згасав. Червоне, чорне поєднала, навіки створена краса. Вишиваний рушник дорогий нас чарує своєю красою. В ньому подих матусі ясний, в ньому радість увійшла рікою, в ньому радість увійшла рікою. Нові літа літа, нові літа, нові літа літа, нові літа. Марія Васильівна була дуже рада гостям. Всім дякувала за теплі слова і бажала єдиного, щоб жили під мирним небом, були щасливі і здорові та дожили до її років. Каже, мабуть, відміряно їй стільки, бо на своєму віку бачила багато горя. Голодомор, війну. Все пережила. Це все на моїх плечах. От так, я ж кажу. А голодомор, Боже. Хлюбанули. Ходили, мама посилала нас, все мене. На поле собирали картошку мезну, напекла лозі. І не знала я добре, що. Да, нічого. Хлюбанули. Зато добре. Ви прожили вже і зараз живете. Слава Богу! Слава Богу!
Секрета свого довголіття ювілярка не відкрила, каже, і сама не знає, просто працювала і ростила дітей. Має чимало нагород, які бережно зберігає у сімейному архіві. У роки Другої світової вона була учасником Трудового фронту. Я сама не знаю, де вони в мене взялися. Сюди. Ті роки, да? Золочко, я всю життя і шаг робила, і можливо, скільки медалі в мене воно лежать. Анука, найбільше в сахарному заводі. Найбільше в сахарному заводі робила. Я ж була із 41-го по 45-й учасник війни. У мене трудовий фронт. Трудовий фронт. Як уже вам розказують, я вже щось із радості не можу слова сказати. Велике спасибо вам. Все життя, пригадує ювілярка, дуже тяжко працювала, тож і зараз мужньо долає всі свої хвороби та радіє поважному віку у колі своїх рідних. І всім бажає лише найкращого. Я так казала і кажу, щоб довго Господь, що ні війни не було, щоб ніде нічого, щоб радувалися.